здатність ефективно діяти у тилу супротивника, високу злагодженість дій та мобільність, спроможність дати відсіч ворогу продемонстрували військовослужбовці 80-го окремого аеромобільного полку, який знаходиться у Львові. Яскравим свідченням рішучих та блискавичних дій та унікальних бойових можливостей крилатої піхоти стало позапланове навчання, що відбулося нещодавно на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, на якій по тривозі на штатній техніці здійснили марш підрозділи полку. Взагалі, участь у полкових тактичних навчаннях взяли понад 130 одиниць техніки та 600 чоловік особового складу. 80-й аеромобільний полк був піднятий згідно з рішенням начальника генерального штабу по тривозі. Здійснений марш із пункту постійної дислокації в район зосередження, обладнання базового табору, організація бою. Ну і самі бачили здійснення десантно-штурмових. Це застосуванням авіації, армійської авіації і рейдових дій, основною частиною цього полку. Після цього захоплення рубежу і утримання цього рубежу з метою відбиття наступу противника і організації проведення контратаки основними силами армійського корпусу. От вкратце такий сценарій. Мета перевірки реального стану справ в частинах, якраз от подивитись не зведені екіпажі, не ті, хто має досвід, а от в реальному штатному стані. Є і контрактники, є і військовослужбовці, строкові служби, тобто штатні підрозділи. За задумом навчання, аеромобільний батальйон увірвався в тил противника. З повітря його марш та розгортання підтримувала армійська авіація. 4 вертольоти Мі-8 з Новокалинівського полку армійської авіації. В тилу десантники атакували та у ході швидкоплинного бою знищили командний пункт тактичної авіації та ракетного дивізіону неприятеля. А далі, закріпившись на вигідному рубежі, аеромобільні підрозділи за підтримки артилерії полку, вогнем з БТРів та стрілецької зброї військові зупинили наступ сил супротивника. Особливістю цього навчання стало те, що проводилося воно позапланово, тому пліч-о-пліч із досвідченими військовослужбовцями вогневі та тактичні завдання виконували строковики, які прослужили лише півроку. Проте командування полку у своїх підлеглих було впевнено. Навчання такого рівня проходить під закінчення строку служби особового складу строкової служби. Особливістю проведення цих навчань є те, що вони підготовка їх проводилася в дуже стислі терміни. І особовий склад строкової служби, який укомплектований даний підрозділ, це осіннього призу. Тобто прослужили вони півроку і тільки в березні місяці у нас закінчилася одиночна підготовка. Остраху не було, тому що всі етапи злагодження були пройдені, були проведені виконання вправ стрільб зі стрілецької зброї, бойові стрільби відділень, бойові стрільби взводів, ротні тактичні навчання з бойовою стрільбою. Тобто ми були впевнені в особовому складі. Завдання аеромобільний батальйон виконав. Тож керівники навчань залишилися задоволеними результатами та вивчкою львівських десантників. Вони показали досить такі нормальні результати. Що по тактичним діям ми оцінюємо, що по вогневій підготовці, я, чесно кажучи, очікував трошки гірше, мені дають, мені так, чесно кажучи. Але слава Богу, що так воно все йде за таким планом. Все робота командира полку, дуже велика роль його, він тут працював, офіцерів полку, сержантів, та й бачите, солдатики, от, ви дивіться, вони стараються, і тут до них і питань немає, не скажеш, що вони, бачите, навіть не вважаю на те, що були і важкі умови, бачите, туман, дощ, там, сирость і так далі, але тим менше. За діями воїнів-десантників із цікавістю спостерігали і курсанти-аеромобілісти випускного курсу Академії сухопутних військ, що у Львові. А на сам кінець командир армійського корпусу також розповів про те, що за результатами полкових тактичних навчань після ретельного розбору буде проведено роботу над помилками, визначено шляхи їх усунення, а кращих військовослужбовців заохочено.